Холод проймає організм людини поступово, тож, аби уникнути переохолодження, перебувати тривалий час на вулиці не радять. Втім, дослухатися такої поради можуть не всі. Приміром, продавці на ринку, які вимушені торгувати на вулиці. Аво, кавою горіюся. Мені 52 роки. Ні на роботу мене ніде не беруть, бо я ні комунікабельна, ні енергійна, ні зарплати ніякої немає. О, що я маю робити? Вже привичка, певно. Хто сидить в хаті, той мерзне, а ми вже привикли на морозі стояти, 20 градусів торгуємо. Просто вимушені людина десь робити, не заробляти. Тим часом на Тернопільщині очікують іще більших похолодань. Пік низьких температур ще не досягнув свого максимуму. Він передбачається за прогнозом гідрометеослужби, це сьогоднішній вечір, ніч. І на Миколая 19, 20, 21 число. Там на святкові Миколая 20 грудня до 23-25 градусів прогнозується в нічний час. Як воно буде, ну це ще, як кажуть, погода мінлива, вона міняється, але людям треба бути готовими. Якщо ви на вулиці змерзли у руки, ноги чи загалом, не варто ризикувати, а відтак не соромитись та зайти і відігрітися у найближче тепле приміщення, приміром, магазин чи кафе, радить Василь Майка і додає, до створення у Тернополі і в районах області пунктів обігріву при комунальних їдальнях та лікарнях, як це було минулоріч, на Тернопільщині готові. Усі служби покликані допомогти людині у зимовій скруті теж. Дзвонити на телефон 101 або до нашого оперативно-чергового, який чергує по облдержадміністрації 521005, це цілодобове чергування, і вам буде надана допомога. Чи ви застряли в дорозі, є мобільні телефони, звертайтеся, органи ДАІ, міліція, інші структури також знають про це і відповідно оперативно реагують. Так що заклади охорони здоров'я готові прийняти людей, які потребують медичного втручання. Проблем в цьому не повинно бути і немає. Якщо є проблеми і хтось не надав допомогу, негайно звертатися, будуть відповідно прийняті дисциплінарні міри. Про це випадків замерзання без хатченків в області поки не реєстрували. Щодо двох смертей через переохолодження, які вже сталися на Тернопільщині, причиною тут послугувало зловживання алкоголем. В двох випадках загинули люди і внаслідок вживання алкогольних напоїв. Я ще наголошую, при вживанні алкогольних напоїв організм він не зігрівається, він навпаки. Спочатку йде з людини стрес, людина не відчуває болю, хочеться, сонливість появляється, людина засинає, відразу відповідно не відчуваючи болю, вона замерзає. Я попереджую, в такій, при низьких температурах, якщо ви хочете там святкувати, залишайтеся вдома. Бажано не перебирати, якщо в кафе, там ресторан, потрібно визвати таксі, щоб вас доставили додому, тому що це приводить до смерті і трагедії для близьких, для рідних.